Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі «Київ». Це програма «Столиця», з вами ведучий Сергій Дойко. Власне, в цій годині традиційно ми підсумовуємо день, що минає, обговорюємо ті події, які були сьогодні найбільш дискусійні, найбільш важливі, найбільш резонансні. Я із задоволенням представляю гостя нашої студії. Це громадський і політичний діяч, підприємець з міста Львова Віталій Ковтун. Пане Віталій, доброго вечора. Доброго вечора, вітаю, друзі. Традиційно це прямий ефір. Телефон вже працює 223-09-71. Будь ласка, активно, як і завжди, активно долучайтеся до нашої бесіди. Вибух на шахті Львівщини. Що взагалі говорять про цю ситуацію у Львові? Ви спілкуєтесь з людьми. І наскільки взагалі оцей вибух пов'язаний з блокадою на Донбасі? Бо є така теза, що, мовляв, якщо там мінус, то тут намагаються якимось чином пришвидшити процес, десь знижують рівень безпеки, грубо кажучи, і от внаслідок можуть гіпотетично виникати отакі от трагедії. Прошу, будь ласка. Я думаю, що дуже добре було б, якщо б можна було б знижувати рівень безпеки, якщо б були певні стандарти, висока безпека, та, а потім можна було б його знижувати. Але насправді так не є, тому що все застаріло, і рівень безпеки, рівень небезпеки є надзвичайно високий у всіх шахтах, тому що не відбувалася їхня модернізація ні на сході, ні на заході країни нашої. Так. А стосовно там прив'язки до блокади, то я скажу, що, напевно, це трошки так притягнуто штучно, але інтенсифікація видобутку вугілля в Західному регіоні України, напевно, відбуватиметься. І це має право на життя. Напевно, це добре диверсифікувати поставки там палива з тим, щоб все ж таки підконтрольні території і так далі. Але, очевидно, це сигнал всій індустрії, всьому сектору, що ми цим не займалися раніше ніколи. І зараз це просто ми пожинаємо плоди безвідповідальності чиновників, власників шахт і зрештою всього ринку. Тому що ми можемо ще трошки продовжувати експлуатувати надра, природні ресурси, але очевидно, що це призводитиме до таких самих катастроф і надалі. Але я хочу просто зорієнтуватися на тому, що це дійсно величезна трагедія, і мені дуже шкода, що, от на чому акцентую вашу увагу, мені дуже шкода, що такі трагедії перетворюються в нас дуже стрімко в статистику. Так. Ми дуже мало зараз говоримо про це, і хоча президент ніби там зреагував, і прем'єр приїхав був на місце події, і день жалоби в Україні. Так. Але от суспільство стає дуже таким нечутливим до таких подій. Це я вже можу констатувати, і тільки от це обговорення більше якби стосується недбалості, аніж такого співчуття родичам. В інший час в Україні це мало би, напевно, набагато інший такий дискурс, інший аспект. І ми би говорили про те, що це велика біда, але зараз все рівно в цьому прив'язана також і політика. Це величезна проблема. Люди швидко сприймають хороше, да, призвичаються до хорошого, але і до поганого. Воно трошки людей робить такими, коли його багато, цього поганого, черствими просто. Да? Героїчність певна, вона має право на ексклюзив. Коли одна людина під поривом патріотизму несе самопожертву, тоді це героїчність. А якщо ми кожен день стикаємося зі смертями, чому я розширюю цю тему? Тому що над цим треба кожному призадуматися, як ми реагуємо і які реакції насправді, який наслідок цього. Чи ми зараз просто підняли цю тему і про неї забули, чи ми будемо продовжувати слідкувати за тим, чи відбуваються зміни стосовно безпеки роботи цих працівників шахт. Ні для кого не секрет, і давно вже говорилося про те, що на сході України присутні там копанки так далі. І дуже багато людей гинуло, і це була така, знаєте, закрито там зі всіма замками. А такі події, вони притягують на себе погляд суспільний. І далі побачимо, наскільки суспільство довго зможе тримати це в фокусі уваги. Побачимо. Пане Віталію, підказують глядач. Прошу, будь ласка. Я
Доброй ночи. Доброй ночі. Доброго вечора. У меня мало времени, но я хочу вам рассказать. Алло. Так, слухаємо, слухаємо, прошу. Доброй ночи. У меня мало времени, но я хочу вам рассказать, это правда. Так. Вчера в городе Киеве праздновало государство Бельгия сотрудничество с Украиной в консерватории. Так, так вот, история первого бельгийского промышленника. Первый, кто построил маленькую плавильную такую, эту самую, заводик такой, это был житель государства Бельгия. Так. 96 лет вчера праздновали. Так. Потом где-то в 30-х годах начали уже советы что-то достраивать. Я говорю о промышленности Донбасса. Так. Поэтому я на Донбассе именно 96 лет тому назад первую, вот маленькую плавильню построил бельгиец. Понимаете? В консерватории вчера праздновали, и это правда, в городе Киеве. Так. В итоге в 30-х годах потом мы... После я розумію, ви цю всю історію, вибачайте, у нас дійсно не так багато часу. Ваше резюме, ваше запитання або резюме, так. Так, слухаємо, слухаємо. Теперь всему этому хозяину Донбассе Ахметов ничего не приложивши, ничего не сделав. Зрозуміли суть, пане Віталію. Це типове запитання. Ті люди, які сьогодні, ми про соціально-економічну ситуацію будемо трошки далі говорити, які животіють, да, жебракують за великим рахунком, вони за великим рахунком цю державу і створили. А потім, коли розвалився Союз, і оці всі деякі хлопці зрозуміли, що Кремлю вже не треба там давати під козирьок, вони почали рулити так, як вони і нарулили, бачите, за 25 років. Прошу, будь ласка. Ну, тут питання, же Ахметов, питання, в тому числі. Ну, тут же ж все дуже просто. Я не думаю, що ці люди бачили будівництво своєї країни. Ага. Вони бачили, скоріше, спадщину Радянського Союзу. Так. А одне сприйняття – це отримати спадщину, а інше сприйняття – це формувати надбання і будувати. От вони отримали спадщину, вона зараз закінчується. А питання вже державотворення і питання державницького мислення, воно, звісно, не є притаманне цій категорії людей, тому що це ж просто експлуататори. Вони просто не знають, як це робити. І ви зрозумієте, що насправді такий фейк, такий великий фейк, який, ну, в якому нас переконували про те, що там Ахметов хазяїн Донбасу, і що він є суб'єктом, і він не дозволить там якимось процесам відбутися. Зараз ми бачимо зовсім іншу картину, що він насправді, будучи олігархом України, і не знаю, там, як це ще там сформулювати по-іншому, але він нічого є об'єктом. Не можу, він об'єктом. Він виявився просто об'єктом. Чому? Тому що замість того, щоб в той період часу, отримавши такі капітали, і навіть маючи шанс стати капіталістом, відповідна особа вирішила піти шляхом експлуатації, ну, і проїдання тієї спадщини, яка була не його. Ну, це не тільки його стосується, це цілого, ну, так, політичного класу попередніх 25 років. Тобто вони вміють і звикли, грубо кажучи, проїдати, хоча не мають жодного уявлення, як набувати і створювати. Ну, це навчитися цьому теж неможливо, тому що проїдати і витрачати це легше. Це просто легше. Пане Віталій, зараз ми продовжимо наступний глядач. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я не став би пов'язувати трагедію на шахті до якогось теракту. Там стільки всяких можливостей, що там комісія все розбирається. А по насіровому у мене таке. Я думаю, що це перед зв'язкою з накалово, це всякий час в країні. Так. Просто готується місце для якогось другого. Намічаються великі рокіровки і готується місце для когось другого. Ми зрозуміли, по Насірову, бачите, так переходимо трошки на іншу вже тему. Слухайте, я дуже дякую за таку версію, насправді. Це одна з версій, і вона достатньо має право на життя. Дякую телеглядачу, і це достатньо так дуже, ну, розумно. Варіант, я не буду його заперечувати. Очевидно, ми всієї ситуації не знаємо, просто можемо судити по певних ознаках. А по ознаках ми бачимо, що це ця подія, яка насправді мала би відбуватися достатньо в закритому режимі, тому що все ж таки це силовий орган НАБУ, і це їхня робота насправді, і вона отримала таке медійне поширення, то
Я щось, а чим більше ми знаємо, чим більше там от такого, знаєте, там піару і так далі, тим менше кінцевого ймовірності, кінцевого позитивного результату. Я не маю там особливих симпатій чи антипатій до персональних, але звісно, що в нас, що там в кого не покажеш пальцем в цій системі, яка координат, який функціонує наші там чиновники і так далі, то велика ймовірність, що там є певні там претензії і так далі. Ну, очевидно, це питання вже слідства, компетентності слідства. Але мене хвилюють кілька факторів. Мене хвилює те, що робота НАБУ, яка не буде не доведена до кінця, і це велика ймовірність цьому має місце, може бути дискредитований як орган. Друге, це навіть НАБУ якби скоро отримає ще й звинувачення в своїй неконституційності. Я думаю, що цей маховик також буде розганятися. І ті, хто будуть це говорити, будуть праві, тому що сама інституція, яка зроблена, вона зроблена під тиском запиту суспільства до органу, який би боровся з корупцією. Конституційним органом, який це мав би робити, це є Генеральна прокуратура. Вона свої функції не виконувала, але вона в конституційний орган, все ж таки. Ну, так. Тут ми створюємо такий, знаєте, реформаторський орган, який підміняє собою системну роботу. І ми ніби там, нам здається, що от така картинка, що ми досягли результату і досягли успіху. А насправді ж справа в іншому. Справа в тому, що тут є шанс дискредитації цього органу, а там працюють прекрасні люди, які дійсно хочуть щось змінити і щось зробити. Але в рамках цієї системи можуть бути отримати в кінцевому результаті таку, знаєте, навіть відсутність підтримки в суспільстві. Так. Тобто може вилитися, і це може мати продовження, що сама система буде з'їдати породження оці такі, знаєте, паростки реформ. Як ви думаєте, от те, що я чую? І тому я би хотів, навіть користуючись нагодою, просто підняти таку важливу річ, тему, в тому, чи Конституція наша відповідає суспільним запитам і розумінню держави, суспільства, яке будує цю державу. Чи не пора нам говорити про формування нового суспільного договору? Ми давайте зараз перервемося на коротеньку рекламу, оскільки ви торкнулися дуже важливого питання, новий суспільний договір. От, власне, яким ви самі його бачите, яким він би мав би бути? Коротенька буквально реклама і продовжимо. Ми продовжимо нашу передачу «Столиця». Сергій Дойко для вас працює. Віталій Ковтун, громадський і політичний діяч, підприємець з міста Львова, є гостем нашої студії. Телефон працює. Будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Пане Віталію, десь у нас близько 15 хвилин, друга частина. Давайте динамічніше. Новий суспільний договір. От ви закінчили першу частину нашої програми. Це має бути просто конституція нова? Чи це має бути... Як це має виглядати? Що там має бути? Те, що вимагала Революція Гідності. Абсолютно все те має бути включене. Чому в нас відбулися певні соціальні і суспільні зміни? Це суб'єктивізація української держави. Так. Це гідність особи, права захищені. Це питання там приватної власності, середнього класу, можливості для залучення інвестицій, захист цих інвестицій, відсутність корупції. Ви ж зрозумієте, і це все має бути в цьому суспільному договорі, в тілі цього суспільного договору. Тому що насправді запит то сформований, а рамка залишилася стара. Так. Рамка ж – це домовленість еліт пострадянських, які між собою взяли все і поділили. Так. А зараз же ситуація змінилася. Суб'єктом стало і громадянське суспільство. Суспільно-політичні відносини змінилися. І от це важливо зрозуміти. Формулювання – це вже інша справа. А не здається вам, от, вибачте за непарламентський термін, що ті, хто зараз нам, керують нами, да, от, керують державою, не нами, а державою, вибачте, чхати вони хотіли на оці всі вимоги і чаяння суспільства? Та їх ніхто не буде питатися з часом. Так. Насправді вони поступають по ситуації. Це показують кожні наступні політичні медіаприводи і так далі. Те все, що говориться. Ну, є коаліція, нема коаліції. Так, тобто, як тільки тиск суспільства формується, відповідно, міняється і позиція тих чи інших народних депутатів. Буде випрацювана ця позиція, що потрібно цей суспільний договір, новий, і такий запит сформується, стійкий запит. Вони це зроблять самі. Є запит про необхідність дочасних виборів у парламент. Вони це зроблять.
А запит він як має бути? Озвучуватися? Чи якимось чином практично демонструватися? Бо я вам скажу, запит на те, щоб подивитися, чи є коаліція, які там списки, в суспільства, очевидно, є. Але спікер то Верховної Ради говорить, що, вибачте, ну, має таку поки що має ще таку можливість, тому що немає ще додаткової ще такої енергії, яка би поставила його в рамки. Тому що є наявність війни на сході, агресії, яка це все оправдовує, є певним стримуючим фактором. Є інші процеси, які є стримуючим фактором до того, що це, ну, але це ж тимчасові моменти, так? Але я просто хотів просто про інше сказати, про те, що якби у нас була стратегія, я вже неодноразово це казав, якби була стратегія на 10-20 років вперед, все суспільство розуміло би, куди рухаються всі процеси, влада би розуміла, що вона будує, і як формує взаємовідносини в суспільстві, і себе з суспільством. Тоді була би інша ситуація. Тоді би це означало, що в нас з'являється певна суб'єктність. А зараз ніхто не знає, що відбувається на кругом. Є вибори в Штатах, та яка позиція Путіна, яка позиція Польщі чи Німеччини, які вибори, як закінчиться у Франції. Це все на нас впливає. І впливає на кожного конкретно взятого політика, який починає прилаштовуватися до цієї коли ситуації. Коли людина не голодна, коли вона одягнена, вона починає думати, в якому місті вона живе, що за тротуари, який транспорт, яка екологія, про вибори, яка влада в нас. На вашій сторінці у Фейсбук ви в одному з інтерв'ю сказали, нужденне суспільство не може бути вільним. Ну, це не я, це класики, напевно. Я розумію, але тим не менш. Та, це відповідає дійсності, тому якраз для нужденного суспільства основним ворогом має бути не сусід, який живе більш заможно, а основним ворогом має бути та система, яка призводить до такої ситуації, в якій ми функціонуємо, і яка нас збіднює. Ну, вибачте, ну, якщо прослідкувати за тенденцією долар за 2 гривні і долар за майже за 30, це ж очевидний результат. І очевидно, що ті управлінці і ті менеджери, які мали би примножувати, ну, в кожному бізнесі так відбувається. Якщо ти ефективний, ти примножуєш ти капітал. Так, якщо ти неефективний, ти його спаскуджуєш, вибачте за слово. Ну, то, в принципі, ті, хто до цього призвели, не мають навіть близько бути, але люди їх вибирають, продовжують вибирати. Ну, ти, до кого питання? Ну, розумієте, замкнути коло. Для того, щоб з нього вийти, треба думати не про те, хто президент, а насправді думати про свої особисті вигоди. І що відбувається у мене навколо мого будинку правильно. І моєї квартири? Пане Віталію, у нас 10 хвилин. Не можу оминути проблему блокади самої як такої. Знаєте, є така думка, одна з версій, що, мовляв, оскільки Самопоміч, да, Всеукраїнське об'єднання, там рулить, скажімо так, процесом, а натхненником Самопомочі є мер Львова пан Садовий, то таким чином він, мовляв, хоче відволікти увагу від проблеми сміття у Львові і у області. Всі тактично використовують ту ситуацію, яка складається. Так. Я передбачаю, що один з елементів цієї ситуації блокади є якраз його певні мотиви, як людини, яка має певні впливи. Так. І це очевидно, що цими впливами користається в своїх політичних амбіціях і в політичних цілях. Крім цього, є багато і інших речей, які варто підняти також на обговорення. Це взагалі в чиїх інтересах це відбувається. Тому що на цьому фоні цією блокадою пояснюється дуже багато і інших процесів. І я не здивуюся, якщо дуже скоро ці люди, які дійсно щиро вірять в те, що вони роблять правильно самі, по своїй мотиві, по своєму мотиву, будуть звинувачені в піднятті тарифів в Україні, всіх. Так. І електроенергії в тому числі. Так. І будуть ще дискредитовані з часом. Але насправді всі використовують цю ситуацію. Абсолютно. Тому що скільки тих блокадників було? Ну, 30 чоловік. І що, якщо би була дійсно воля, ну, РНБО прийняло рішення, інституційно прийняв силовий, ну, найбільш важливий орган, який займається національною безпекою, про те, що треба забезпечити ці комунікації, і що на виході ми маємо? В принципі, нічого. В принципі, нічого. Найгірший сигнал з цієї ситуації, який я бачу, бо це не тільки блокадники, це і питання бурштину на Рівненській, Житомирській областях. Нам треба шукати людей по всій Україні, які мають державне мислення. Тому що держава на сьогоднішній час формує стійку тенденцію, ну, принаймні мені так видається, про втрату монополії на насильство.
І якщо, а якщо це має місце, то відповідно з'являються кланові інтереси. В Донецьку національізовуються підприємства Ахметова. Приватно, ну, там, приватні, Україна каже, це є приватна власність Ахметова. Як би я до нього не ставився? Ну, так, так, так. Це неважливо. Важливо так. сам прецедент. Факт. Так. Відповідно, націоналізували. Торгують з Росією, в Росію висилають паливо, ну це саме там вугілля, грубо кажучи, а потім ми з Росії будемо успішно це купляти. А потім пояснимо ще нашим європейським партнерам, чому це ми торгуємо, ситуація, чому ми від них санкції вимагаємо, а самі торгуємо з нашим агресором. Да. Все має мати свою назву. Ми зараз пожинаємо плоди того, що в наших очільників держави не було політичної волі назвати агресію агресією. І війну війною. Зрештою, всі ознаки наявності революції, гідності і того, що це була революція, мало місце. Революція – інтервенція. Це мало мати конкретну назву в міжнародному праві. І тоді була б певна логіка цього процесу. Зрозуміло, і навіть надзвичайний стан в країні був би доцільний в той період часу. Угу. Бо зараз це би виглядало вже як збереження там при владі там президента. Так, зараз вже трошки по-іншому було б це все. Пане Віталій, є глядач, нас дуже коротко, будь ласка, бо мало дуже часу. Прошу. Будь ласка. Ви від телевізора відійдіть, будь ласка, і ваше запитання. Слухаємо. Алло. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Від телевізора відійдіть і говоріть в слухавку, будь ласка. Шановні, в нас зараз просто часу вже немає. Я наступного разу лікнеп такий проведу, як треба телефонувати і швидко входити в ефір. Тому що так чекати просто неможливо. Як людям вижити з такими тарифами? На себе сподіватися. Розуміти, що в принципі претендувати на пониження тарифів, субсидій, пільг – це бути залежними від держави. І слідкувати за діяльністю органів державної влади. Вже якщо є така ситуація, яка зараз є, це ж не означає, що це вже все, кінець пропало. Це важкувато, м'яко кажучи. Це означає, людям, що в гру політичну мають втрутитися організоване суспільство, те, яке спасло Україну в 2013-му, кінці 13-го, початку 2014-го року, яке дало поштовх імовірності цієї суб'єктності. Вам не здається, що якщо суспільство втрутиться вже цього разу, то це вже буде навіть не Майдан 13-14 року. Це вже буде просто... Ви маєте на увазі бунт? Я маю на увазі буде все. Бунт і все інше. Скажу так, організовані люди мають це здійснювати і реалізовувати своєю політичною діяльністю. Я проти деструктиву в принципі. Я розумію, що це все рівно ще погіршить ситуацію в економічному плані. Я скажу так, що треба розуміти на сьогоднішній день, що в нас тенденція є така, яка є. Вона не позитивна, ні негативна. Вона дає певні можливості. Можливості народитися новій суб'єктній державі з новим суспільним договором. Відновити, і ця держава, вона відновить свої території. Вона матиме цю цінність, і той самий Крим, і всі розмови про те, що краще донецькі хай живуть своїм життям, припиняться, тому що цілісність держави, вона вкрай важлива. І вона визначальна для державної позиції кожного громадянина цієї країни. Пане Віталію, у нас трошки менше 5 хвилин, є глядач. Дуже коротко я вас прошу. Прошу. Будь ласка, говоріть. Шановні, говоріть. Дякую дуже, вибачайте. Тарифи. Входьте швиденько, да, в ефір. Що ж ви мовчите? Антикорупційна боротьба. Вона яка в нас? Антикорупційна? Вона боротьба чи це так ото? Вигляд. Ну, я... Чи корупція, вона ж просто таке явище, що борись, як світ кажуть, не картинок. Борись. Світ, да? Розумієте, в цьому плані я тільки скажу, що це є тотальний світ картинок. Так. Всі реформи – це для нас, в першу чергу, картинки. А що за тим змістовне? Дійсно, багато людей справді вірять в те, що там створенням нових інституцій, нових організацій, боротьбою корупції, по боротьбі з тими, хто бореться з корупцією, по боротьбі з тими, хто бореться з корупцією. Але справа ж в тому, що це подвійне життя. Насправді, така суспільна загальна шизофренія.
Тому що піти в лікарню і віддячитися лікарю, ми навіть з вами подумаємо довго, чи це корупція. Натомість назвемо корупцією... Побутова, ну це я б навіть не сприймав би це як корупцію. Така подяка якась. Ну, а все починається, починається з малого. Так? Насправді віддякою вважає, там, грубо кажучи, міністр фінансів, там, ну, я не без прізвищ, звісно. Ну, я маю на увазі чиновник, який ну, колядує. Пам'ятаєте ситуацію з колядником, суддею? Це ж ну, там, віддячився, ну, це так. Ж невелика сума для них, так? Ну, там серйозно, в нього тобто немає не може бути градації в розумінні корупції для суспільства. Пане Віталій, ми маємо дуже це мало відкинути, часу. В принципі, і тоді, ну, і скажімо так, правила, вони можуть бути погані, але їх треба, щоб їх виконували всі. І всі дали згоду на те, що вони їх виконують. В нас хвилина, півхвилини вам. Дочасні вибори, якщо будуть, вони змінять ситуацію? Або вчасні вибори, які точно будуть 19-го року, вони змінять ситуацію? Дуже коротко. Я сподіваюся, що спрацює інстинкт самозбереження нашого політикуму, які захочуть увійти в історію, і в них проявиться державницьке мислення. Так. Якщо це відбудеться, то тоді будь-які вибори, чи вони будуть завтра, чи будуть післязавтра, вони дійсно змінять ситуацію. Але для того, щоб вони змінили ситуацію, потрібно прийняти інший виборчий кодекс, так. Поміняти правила цих виборів, забезпечити прозорість і демократичність цих виборів, не впливати, не тасувати і не гратися в ці ігри. І тому що це вже вдома, йти тому, голосувати, що правда? Так. Вони стануть народними депутатами, незрозуміло якої держави. Зрозуміло. Пане Віталій, дякую за цікаву бесіду, дякую за увагу, за активність всім нашим глядачам. Громадський політичний діяч, підприємець Віталій Ковтун був нашим гостем. Для вас працював ведучий Сергій Дойко. Дякую вам за увагу, за активність. До завтра. Завтра в нас, нагадаю, підсумкова столиця. Вона розпочинається о 19:20. Щасти нам усім і до завтра. Дуже дякую.